Також ми
Це турбова, що не буде. Але не є на агресії, на агресії. Ми тримали. І завдяки цьому, завдяки нам, не було стрільбувати. Можливо, зараз не почалася громадянська, це розуміють, як може бути громадянська, коли весь народ і весь нам групка людей. Та більше переконано, що при першій тими рухах, коли перші будуть здорово, бо теж було шпетово, а зараз вони повинні розуміти, десь я напевно скажу тобі, Віктор, ти повинен розуміти, що в тебе є шанс, що ти повинен поразити. Подумаєш, що хтось буде жалити за п'ятьку місяцю, після того, як ти не може її влачити. І що ти думаєш, що хтось буде вирізати за твою рецепту час. Ми, українські чоловіки, ми помилися терпіти. Ми терпіти не будемо. Тому задумайся на це, тому що ти маєш сім'ю також на рівні. Я також є громадянин, щоб ти ще не вдає нахід того, задумайся. Тому що якщо ти запустиш цей поїзд і відкриєш діяльні фантори, ти будеш дуже тяжко покарати всім народом. Також хочу сказати про те, що ви можете помирати. Можно
Почему?